Не словом, а ділом. Миколаївський клуб директорів анонсує новий проєкт «Маркетингова допомога членам клубу». Кому та як допомагали – дивіться далі. Оксана Рудинок – підприємець зі стажем. Має власне туристичне агентство. Справи йдуть непогано, проте жінка стикнулася з проблемою – нестача кадрів. До того ж, планує розширити свій бізнес. По допомогу звернулася до колег, членів клубу директорів. Один офис, например, у меня уже работает, там уже все в порядке, уже как бы и имидж, и логотип, и все уже выставлено. Другой офис хотим немножко изменить, как-то посоветоваться с коллегами, что лучше, как, то есть презентовать то, что они могут предложить. Мы готовы меняться в лучшую сторону. Об'єднавши зусилля, створивши експертну раду, підприємці розробляють план дій. Проте наголошують, що це справа не одного дня. Здесь нужно в первую очередь оценить существующее положение компании, внутренние, внешние угрозы, возможности компании, свот-анализ. Затем мы уже говорим о том, какие цели хочет достичь организация. Предлагаем стратегические видения, тактические шаги, контроль. К сожалению, не каждый сегодня предприниматель может позволить себе полноценную такую работу. Також однією з тем зустрічі стала можливість миколаївських підприємців взяти участь у програмі транскордонного співробітництва «Чорне море». Одним з пріоритетів програми, на яку виділяються кошти, є розвиток бізнесу і бізнес-середовища, а також туристичної привабливості. І саме миколаївські підприємці повинні визначити, які їм необхідні заходи підтримки для того, щоб бізнес розвивався. Тож, можливо, незабаром підприємці Миколаєва налагодять ринки збуту і за кордоном. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.